ходити двоє. Я можу. Що таку дорожню подругу бачив з коляскою. Я охуєв. Там такое. Так. Я тобі кричу. Я аж задивився на неї. Я все розкажу. Похую. Да. Він став на що гусь став на сеті? Бери той вершок збирати. З тонких. Єбана почта, мозги проїбала. Ніхуя не забрав.
переклади, блядь, і потім легше буде ходити. Я до тебе тягнутися не буду.
Сука, ти, блядь, полупокер нахуй. Ти дивишся. Це нахуй ти піднімаєш перший. Кидай нахуй. Я на цей раз. Хуйово воно всередині тримається.
Зараз дивіться за кабанами чи що? Ну, може.
Бля, їбав, що ти мені знов пальці розчав. Я їбав, щоб я думаю, що зараз пальця притиснули. Зараз ти шляпою письку придів. Навіть не нюма, я не знаю, як це називати його. Ти звідси ослярами, я вже все поняв. Воно зачепилося. Елітний сосучий шап. Ішак еліт. Попай ти сюди. Шляпа. Зараз на лапку тільки кац, і в тебе сльози течуть. Можеш на шляпку мені тільки кац, писком.
А що ти тут понаставляв, як я тобі маю? Зараз тобі ще встав. Собі в писка шляпу впав. Ти там на хватки юбку задирає. Я тебе може без складки віддати, не переживай. Можеш віддати